right here too easy. Make a rack, then I put it on repeat. Yo, girl act way too freaky. When she with me, that's way too easy. This right here too easy. This right here too easy. Too easy. Днями у Чернігові відбувся традиційний чемпіонат у стилях хіп-хоп і денс-хол «Make Noise Battle», який зібрав танцівників з усієї України. Количество человек, принимающих участие, около 150. Приехали танцоры с Харькова, Сумы, Киев, Первомайск, с Одессы. Приехали в основном киевляне и также участники нашей танцевальной школы города Чернигова. Весь формат отличается от проведения, что мы видим на сценах, к примеру. В среднем человек принимает участие в отборе и с 1/8, то есть это будет 1/8, 1/4, полуфинал, финал. То есть это 5 выходов. И танцор должен, в принципе, подготавливаться перед этим соревнованием. Он каждый раунд должен показывать что-то новое. Это в форме импровизации. То есть он должен подстраиваться под трек, который играет, и он не знает, что будет играть, но в его стилистике. И таким образом он должен показать и доказать всем, что он достоин победить. Двобої відбувались у категоріях початківці, професіонали та діти. У останній взяли участь 50 танцівників. Дітей дуже багато в Україні зараз високого рівня. І звичайно категорія – це до 12 років включительно. І мальчиків, і дівчаток, мені здається, порівну. І багато бажаючих зараз приймати участь іменно в фристайл-категоріях. Із 50 учасників буде відбиратися 16. Із 16 учасників відбирається 8. Далі, як олімпійська система, 8, 4, 2 і фіналіст. У фінальному двобої перемогла Аліна Пальваль з міста Первомайськ. Окрім грошової винагороди, вона отримала місце у топ-16 на чемпіонаті Explosion Battle, який відбудеться у Черкасах. Майбутнім учасникам фестивалю переможниця дала таку настанову. Я хочу їм сказати, щоб вони обов'язково не задумувалися, приїжджали сюди. Тут дуже класна атмосфера, щоб вони нічого не задумувалися, просто танцювали в кайф і для себе.